Олександр Плеханов, 22 роки, загинув від кулі в голову 18 лютого 2014-го. Олег Ушневич, йому було 32. Дві кулі снайпера, які влучили прямо в серце, не залишили йому шансів на життя. Роман Точин, 43 роки, вогнепальне в голову, помер на місці. Едуард Гриневич, вбитий пострілом у скроню 20 лютого. Йому було 29. І ще десятки безжалісно розтоптаних молодих життів. Небесна Сотня загинула за нас із вами, за нову країну, за Революцію Гідності. От от Калашникова, біля ТСВД. Калашникова, я думаю, що відчував. Хто вбивав мирний Майдан? З якої зброї? І головне, хто винен і хто поніс за це персональну відповідальність? Буде оголошено підозр біля 50 особам. З ним це є вищі посадові особи правоохоронних органів. Ми робимо все можливе, але в рамках чинного законодавства. Я особисто беру на себе відповідальність за те, що ці злочини будуть розслідувані в повному обсязі направлені до суду. Три генеральні прокурори, півтора року розслідувань, десятки кримінальних проваджень і жодного конкретного результату. Прямо зараз ми назвемо прізвища причетних до вбивств Небесної Сотні. Країна має право знати своїх ворогів в обличчя. Находящаяся на позиции спецгруппы «Берков» с желтыми повязками на рукавах, значит, имея на руках боевое оружие, чья команда, это предмет отдельного разговора. Это подразделение открыло стрельбу по протестующим. Лютий 2014-го. Ще новопризначений Арсен Аваков. Міністр демонструє активну роботу щодо розслідування вбивств Небесної Сотні. Откровення сипляться одне за одним. Не 30 чоловік з органів МВД підозрюються в участі в цих всіх преступлениях. Значительно більше кількість. В отношенні них йдуться служебне розслідування, допроси і інші слідчі дії. Але за декілька місяців найпомітнішим результатом стало ні, не розпуск Беркута, а лише його перейменування в спецбатальйон міліції. Простими словами, правоохоронців у синій формі переодягнули в чорно. Те, про що ви говорили, що Беркут фактично залишився тим самим Беркутом, змінена виключно назва і декілька осіб, які особливо засвітились, просто звільнені. Щодо відсутності конкретних покараних, міністр пояснив, чому розслідування вбивств на Майдані гальмується. Підрозділення Беркут зробило все, щоб будь-які розслідування на цьому були неможливі. Вжигалася одежда, бросалося оружие. Арсен Аваком на пару із радником постійно вкидали в інформаційний простір то в прямих ефірах, то через Фейсбук гучні заяви, але по факту ніякого конкретного результату. За ці два роки чи півтора року відбувається не слідство, а навіть форматне слово підвести. Слідство не відбувається. Віталій Тітич – адвокат родин Героїв Небесної Сотні. Сьогодні спеціально для люстратора він розкаже те, що офіційне слідство старанно намагається приховати. Вересень 2014-го, тобто через 5 місяців після жорстоких злочинів, правоохоронці таки встановлюють особу беркутівця, який вбив щонайменше 39 героїв Небесної Сотні. Впізнати силовика вдалося завдяки травмі його руки.
Ймовірним вбивцею виявився начальник так званої чорної роти Беркута Дмитро Садовник. Для імітації слідства Садовника взяли під арешт. Але вже невдовзі суддя Волкова своїм нікому незрозумілим рішенням відпустила Садовника на волю. Силовику, підозрюваному у розстрілі 39 невинних людей, знадобилося 2 тижні, щоб зняти електронний браслет і втекти з-під домашнього арешту. От він утік, ваша собака ця втікла, вбила кучу людей, а ви ходите і його підтримуєте. Дмитро Садовник залишив країну, і слідство втратило одну з ключових фігур, яка би могла пролити світло на розслідування вбивств Небесної Сотні. Очевидно, сплановані і продумані заходи для того, щоб співучасників, організаторів, замовників цього злочину не було виявлено. Наш експерт запевняє, Садовника відпустили спеціально, щоб нам з вами ніколи не стало відомо, хто давав накази стріляти в беззахисних людей. Очевидно, це факт, я підтверджую, на нашу суб'єктивну думку. Громадянин Садовник не просто втік, це була узгоджена з судом, з Генеральною прокуратурою, з працівниками МВС на всіх рівнях операції щодо його звільнення. І суддя, громадянка Волкова, на нашу думку, просто виконувала розпорядження, які їй надали на той час, від якого вона, очевидно, не могла відмовитися. Імітуючи сумлінну роботу, Генеральна прокуратура оголосила судді Волкові підозру. Чому імітуючи роботу? Тому що насправді суддя Волкова і наразі перебуває на волі. Більше того, зберегла свою посаду. На місцях залишаються в той же прокуратурі працюють ті люди, які були причетні, да, к тим событиям, і тому отак все і відбувається. Геннадій Абрамчук – екс-керівник київської групи «Беркута». Він один із перших, хто відмовився підкорятися владі і пішов у відставку. Сьогодні він також допоможе нам встановити істину у таких таємничих справах «Беркута». Де за кермом їхав? П'яний. П'яний беркутівець львівської частини Валерій Кулинич. Його зловили 20 лютого 2014 року з цілим багажником зброї. Ще одна граната. Яка? Граната ТРН-7А. ПМ бойові. Тобто в той час, коли у Києві почали розстрілювати людей, зі Львова таємно вивозили вогнепали. Була граната. Пістолети Макарова, вони ж ПМ, гранати ТРН-7М, магазини та набої калібру 9 мм. Але це лише маленька частина викраденого. Насправді, з бази львівського «Беркута» перед розстрілом Майдану було вивезено майже 600 одиниць вогнепальної зброї. Зброї було багато, тобто у нас по штату було 296 працівників. З них, не пригадую, 290 мали безпосередньо табельну зброю. Тобто кожен мав отримати пістолет ПМ і автомат. Ще при тому були в нас снайперські вінтівки нові СВД і були снайперські вінтівки Форди, які ми отримали, наскільки пригадую, з минулого року. Команда «Люстратора» вже більше року проводить своє розслідування, яке може пролити світло чи не на усі майданні справи, на які Генеральна прокуратура так ретельно закриває очі. І прямо зараз ми розберемося, з якої зброї вбивали людей на Майдані, звідки ця зброя взялася і, головне, назвемо імена та прізвища людей, винних у кривавому Майдані 2014. Я бачив людей, які просто втікали з території підрозділу. Вони були всі зі зброєю. Роман Дракус – ще один беркутівець, який пішов проти системи і почав говорити правду про події лютого 2014 року. Тоді Роман був старшиною спецпідрозділу «Беркут» Львівської області. Роман розповідає, як прийшов на роботу і побачив одного зі своїх шефів. Він каже, треба отримати зброю, щоб її винести з собою. За словами старшини, вказівку красти та вивозити вогнепальну зброю давав сам начальник спецпідрозділу Сергій Голуб. Роман розказує, що майже всі беркутівці виконали розпорядження Сергія Голуба. Кожен отримував по 2-3 пістолети ПМ, які
які вони виносили. Є певні свідчення в кримінальних провадженнях, які існують, що саме в секторі львівського «Беркуту» є факти застосування стрільби мисливськими набоями, що призвело до тяжких наслідків. Слідством вже давно встановлено, що львівський «Беркут» має безпосередній стосунок до розстрілу Майдану. Але ключових фігурантів цієї справи прокуратура на той час не допитала. Як не допитати Холодія і не встановити причину? Холодій буде допитаний в нас, слідчий просто відпустку. Ба більше, на той час вони навіть не знали, що вони фігуранти. Я перше чую від вас про те, що мене хтось в чомусь звинуватив. За кілька хвилин ми вам покажемо інтерв'ю одного з чиновників, якого звинувачують у причетності до зникнення бойової зброї в період розстрілу Майдану. До речі, прокуратура не може його допитати 8 місяців. Вийшов голуб з приміщення, каже, хлопці, зараз буде вибух, типу після вибуху ми маємо звідси втекти. Отже, поки частина львівського «Беркута» відпрацьовувала вбивства на Майдані, зі зброярської кімнати львівського підрозділу Сергій Голуб віддавав накази вивозити зброю. За словами колишнього командира Романа Дракуса, поки одні вивозили вогнепали, інші... Всі цінні речі зносили показівці Сергія Миколаївича Голуба в чергову частину, тобто безпосередньо кімнату збереження зброї. Всі комп'ютери, всі архівні документи, всі в той момент знаходились в кімнаті збереження зброї. Старшина каже, коли всі документи занесли в зброярню. Після цього був зразу потужний вибух. Через 10 хвилин приїхали зразу МЧС. Після цього вони хотіли залізти в адмінприміщення, щоб тушити цей вогонь, але з лицевої сторони не могли потрапити, бо там стріляли, напевно, патрони. І поки базу намагалися гасити, частина беркутівців тікала з накраденим. Одного з них ми вам уже показали. Валерій Кулинич був затриманий за кілька годин після вибуху бази з повним багажником зброї. Нема. Два ствола граната. Кулинич – єдиний, кого вдалося впіймати, так би мовити, за руку на місці злочину 20 лютого 2014 року. Вся інша вогнепальна зброя, в тому числі і автомати Калашникова, зникла. А вже вранці наступного дня все ж ті кулі калібру 7,62 пробивали груди та голови героїв Небесної Сотні. Ця зброя могла бути викрадена чи не викрадена, а офіційно за наказом із Києва передана сюди, в Київ, і, можливо, для вчинення якихось інших кримінальних правопорушень. А підпал цієї бази вже був необхідний, наприклад, 20-го, що співпадає після вчинення злочину. Ми записали ексклюзивне інтерв'ю начальника «Беркута», котрого звинувачують у зникненні вогнепалів у час вбивств на Майдані. За хвилину ви почуєте, хто дав наказ Сергію Голубу вивозити військову техніку на Київ. Валерій Кулинич був першим у ланцюжку нашого розслідування. Показово, що силовика, який в ніч розстрілу Майдану вивозив зброю з львівської бази, навіть не звільнили з правоохоронних органів. А тамтешня прокуратура заявила. Це не є чиста монета, це свідчення з чужих слів, а не абсолютно нічого, значить, не говорить. Два ствола граната. Кулинич Валерій Любомирович. Тобто виходить, що відеодокази і покази свідків для прокуратури не аргумент. Капітан міліції Роман Баховський пояснює, що прокуратура Львівщини свідомо покриває головних винуватих у цій справі. Навіть більше, усім свідкам у цій справі відкрито заявили – усіх відмажуть. В березні, коли спілкувався з хлопцями, ми проговорили, вони плакали, вони розказували просто... Страшні факти наводили, вони прийшли давати свідчення у прокуратуру, а прокурорські їм зразу сказали, справа, типу, за 30. Тож маємо цілком очевидний результат. Прокуратура більше ніж за півтора року роботи навіть не змогла встановити, що саме вибухнуло на базі. Склад цієї суміші, що за парогазова суміш, висновок експертиза не дала.
Голуб – це, власне, і є та людина, котра брала участь, безпосередню участь за свідченнями дуже багатьох людей, очевидців у підриві бази львівського «Беркуту». Нагадаю, ключові імена тих, хто віддавав накази вивозити вогнепальну зброю та знищувати сліди злочину. По Майдану команда «Люстратора» озвучувала в ефірі на 8 місяців раніше. Але правоохоронці чомусь лише робили вигляд ретельної роботи. Коли команда «Люстратора» вдруге приїхала до Львова, прокуратура відзвітувала. Якими успіхами ви можете похвалитися? Я можу інформувати громадськість про те, що за період роботи вказаної групи допитано понад 200 свідків, проведено близько 30 слідчих експериментів. Тобто експерименти проводили, державні гроші витрачаються, а тим часом всі головні підозрювані у подіях лютого 2014 продовжують спокійно працювати в «Беркуті». Точніше, у вже перейменованому спецбатальйоні міліції. Доказова база, вона вся нищиться через те, що я говорив раніше. Це все одна система, це є все одна банда. Прокуратура, міліція, суди. Капітан міліції Роман Баховський боявся, що докази у справі про зникнення вогнепальної зброї в ніч масового розстрілу Майдану можуть знищити. І боявся не безпідставно. Ми не можемо зараз покладатися на чесність і об'єктивність прокурорського розслідування. По телефонному дзвінку, по вирішенню там панібратських якихось прикриттів, всі докази затираються, все знищується. Наш експерт пояснює, чому було вигідно знищити докази у справі львівського «Беркута». І тут треба зазначити специфічну роль «Беркуту» львівського у подіях у Києві. З інших проваджень нам добре відомо, цей «Беркут» умовно відзначився на Майдані доволі активною поведінкою, скажімо так, протиправною. І якби справу львівського «Беркута» розкрили, це могло би дати ниточки до решти справ щодо Майдану. Але чомусь, поки в наших програмах ми ефір за ефіром показували прямі факти про злочини «Беркута», прокуратура була бездіяльною. І це не слова. Зовсім скоро я продемонструю вам неспростовні докази. Мені позвонив знайомий, який працював там в тому спецпідрозділі, і сказав мені, що десь голов Сергій Миколаївич хоче готувати вибух бази. Ярослав Яйко – перший беркутівець, який пішов зі служби, коли людей почали забивати на Майдані. 20 лютого він був простим самооборонівцем. Він також намагався перешкодити вивозу вогнепалів зі Львова. Ми тоді приїхали до нього, до Ковдія. Я зайшов і сказав: «Пане Петро, я так представився, хто я є. І от, кажу, з колегами прийшов, мені тільки що позвонили з бази нашої колишньої спецпідрозділу «Беркут» і сказали, що Голуб Сергій Миколаївич, начальник штабу батальйону, хоче підірвати базу». Крім Сергія Голуба, Ярослав Яйко вказує ще на одну особу, начебто причетну до злочину – голову Львівської обласної ради Петра Колодія, який очолював тоді штаб революції і мав усі важелі впливу, аби зупинити, можливо, один з найстрашніших злочинів кривавого Майдану. Ви щось путаєте, ви щось не це говорите, я його не знаю. Я кажу, ви розумієте, що він хоче підірвати базу, там зброя є, там хлопці є. Я нічого не знаю, я нічого не можу зробити. Петро Колодій, голова Львівської обласної ради, команді «Люстратора» пояснив. Чи ви знаєте, що вас звинувачують у бездіяльності? Я перше чую від вас про те, що мене хтось в чомусь звинувачив. Виявляється, Петро Колодій, проти якого дають свідчення, нічого про це не знає. Чиновник запевняє, його навіть ні разу не викликали на допит. І поки саме ми допитуємо Колодія і встановлюємо нові факти в подіях кривавого Майдану 2014, у прокуратурі чергові відмовки. Як не допитати Колодія і не встановити причину? Колодій буде допитаний в нас слідчий просто відпуску. Отже, те, що я зробила за один день, прокуратура Львівської області не могла зробити у перший рік розслідування. Ну, не допитав, допитай. Ми знаємо, про що Колодій скаже. Він підтвердить те, що ці були в нього і т.д. і т.п. Ну, нам це нічого не дає на даний час, в даному випадку. Це не є свідок, це з третіх рук Колодій як свідок. Тому це не є проблема, яку ви думаєте.
якщо вона є. Виходить, прокурор Львівської області Микола Гошовський не заперечував причетність Петра Колодія до справи викрадення вогнепальної зброї в час розстрілу Майдану. Але, цитую, не вважав це проблемою. Ви бачите, як веде себе прокурор області. Там, моє мнение, була організована злочинне угрупування, яке... в составе которых входили и тот же зам обладміністрації, и прокурор со своими заступниками, и керівник Львівського Беркута. Так це чи ні могло встановити кваліфіковане слідство, але вище прокурорське керівництво ніяк не відреагувало на таку роботу прокурора області. Точніше, відреагувало. Але, як вже звикла система, по-своєму. Після блискавичного інтерв'ю нашій програмі Миколу Гошовського тихенько відправили на пенсію. Я не вірю в ходу розслідування. Тобто, я, ну, все одно є, є прецеденти, є... Так, як зараз вони себе ведуть, злочинці, які є в команді, скажімо так, Голуба, в команді Пацеляка, воно викликає занепокоєння. Минуло ще кілька місяців розслідувань, а прокуратура не арештувала жодного причетного до справ Львівського Беркута. Саме тому я попросила ще тоді діючого генерального прокурора взяти цю справу під особистий контроль. В мене така, ну, стійка позиція і думка, що прокурор Львівщини спеціально гальмують цю справу. Як можете прокоментувати? За 5 днів я вам дам відповідь. Я розберуся з ситуацією. 5 днів за українськими мірками перетворилися ще у 2 місяці. Весь цей час Генеральна прокуратура та особисто тодішній генпрокурор Віталій Ярема не відсторонили від роботи беркутівця Сергія Голуба. Цього часу йому якраз і вистачило, аби замести сліди. Але прокуратура показово доповідала. Винесено повідомлення про підозру одному з керівників спецпідрозділу «Беркут». Однак за дивним збігом обставин... Його місце знаходження не було встановлено, тому суд дав дозвіл на затримання його і прокуратуру його оголошено у розшук. Цілий рік правоохоронці, маючи всі необхідні докази, які ми спочатку надали прокурору Львівської області, а відтак і особисто Яремі, маючи навіть свідків у справі, вона навіть не спромоглася оголосити Сергію Голубу заборону на виїзд. Людину, яку обвинувачують в зникненні 600 одиниць вогнепальної зброї в період розстрілу Майдану, просто відпустили. Коли вже стало зрозуміло, що свідчення цього свідка єдиного вказує на однозначну причетність цієї особи, і свідка не вдасться там якимось чином залякати або нейтралізувати його свідчення, на тій стадії Голубу дали команду, щоб він втікав. Ми особисто зв'язалися з Сергієм Голубом, якого, нагадую, не може знайти ціла армія правоохоронців. Так ось, ми не тільки змогли з ним зв'язатися, але й взяли у нього інтерв'ю. Добрий день. Ви бачите мене? Про це за хвилину. А поки з'ясуємо, як так сталося, що одного з головних підозрюваних у звірствах Беркута випустили за кордон. Він написав рапорт на відпустку. Після того, як він написав рапорт на відпустку, значить, він пішов. Ми знову зустрілися із заступником начальника управління кадрового забезпечення міліції у Львівській області. Він розказав, що, виявляється, Голуб не тікав. Йому дав відпустку сам начальник міліції області Дмитро Загарія. Пан генерал хотів текти від нас, але поки біг, щось таки пояснив. Як так сталося, що ви Голуба відпустили? Ви поставили свої візи? Я Голуба не відпустив, я ще раз поясню. Як, тобто він без вашого відома пішов? Без мого відома, так. Пішов відпустку? Без мого відома. А як так могло статися? А от так буває в нашому житті. Тобто в житті українських правоохоронців сталося так, що головному обвинуваченому у звірствах Беркута Сергієві Голубу ще й оплатили відпустку, щоб командир, так би мовити, мав за що перетнути державний кордон України. Ви відмовляєтесь коментувати, як вибачте. Так сталося? Так, відмовляюсь. Ви ці люди, вибачте. І ви в тому я числі відпустили Голуба, правильно? Вибачте. Так. Вибачте. Я відмовляюсь коментувати вашому каналу будь-що.
Вы видите, как человек прокомментировал ваши законные действия, когда в кабинете стоят переляканные, держи морды, я другим словом не могу сказать, и каждый боится из них, и вот эта держи морда управляет таким серьезным ведомством. Те, що керівництво обласної міліції, пан Загар і його заступники, дуже добре володіли обставинами цієї справи, свідчить наші кілька годин, проведеними з ними в подібних розмовах. Громадський активіст Олександр Ганущин підтверджує, керівництво області свідомо відпустило головного підозрюваного. Інтерес міліції в цьому питанні багатогранний. По-перше, задіяно мінімум 30 міліціонерів. Мінімум 30 міліціонерів. По-друге, зрозуміло, що Голуб, я це говорив і повторюся, сам таких рішень не приймав. Тепер з'ясуємо, хто ще міг давати команди Сергію Голубу. Безпосереднім його начальником у той час був Ростислав Пацеляк. Він особисто керував беркутівцями на Кривавому Майдані. 18 числа ми перебували на вулиці Інститутській. Звідти і більшість травм отриманих. Роблю припущення, що саме Ростислав Пацеляк міг приймати рішення про вивезення зброї перед відстрілом Майдану. Ні прокурорські, ні міліцейські це не зробили. Думаю, що так. Да. Я переконаний, що вказівку отримувати палити він отримав, як мінімум, від свого першого командира. Нам би хотілося, щоб те, що відомо нам, стало відомо найбільшій кількості громадськості. Дружина головного обвинуваченого у справі львівського беркута Марина Голуб. Вона дала нашій програмі своє перше і останнє інтерв'ю. Вона хоче назвати імена причетних до кривавих подій лютого 2014. Мені нема чого губити, тому що моєму чоловіку його звинувачують в тому, що йому погрожує 15 років позбавлення волі. Марина Голуб робить сенсаційну заяву. Отже, за три дні лютого 2014 року на Майдані було вбито 101 людину Небесної Сотні. Тоді ж зі Львова таємно вивозили 600 одиниць вогнепалів. У той же час ці люди вимагали від мого чоловіка, щоб він передав зброю. Передав БТРи, передав їм зброю. Інакше вони погрожували спалити його, підпалити базу. Дружина беркутівця заявляє, що команду відправляти зброю на Київ давало найвище керівництво Львівської області і називає нові імена. Мому чоловіку погрожували. Погрози відбувалися з боку Пісного, Колодія та правої руки Пісного, якого звати Зеник. А зараз, як і обіцяли, ми виходимо на зв'язок із Сергієм Голубом, аби почути його версію подій Кривавого Майдану 2014. В той день ви зустрічалися з керівництвом області. Хто це був? Ви можете назвати ці прізвища? Можу, звичайно. Паном Піснею зустрічалися. Нас до Пісного ще така в нього людина Женя, такий його, я так зрозумів, помічник в тих всіх справах був. Пан Пісний завів нас в кабінет, коли я там зустрічалися. Отже, ще одне прізвище. Прізвище з вищого ешелону керівництва Львівщини. Екс-керівник Беркута стверджує, що Василь Пісний, який тоді був заступником голови Львівської обласної ради, вимагав від нього брати бойову техніку і їхати на Майдан. Пан Пісний так само озвучував такі речі, що якщо ж ми не зробимо те, що про що говорилося, то з нами буде те саме, що було з райвідділами, прокуратурою. Голуб переконує, що відмовився виконувати накази Колодія і Пісного, після чого повернувся на базу. Я зайшов оглянути чергову частину, як там можна розташувати тих 20-25 чоловік. Зайдя туди, нас було там, щоб ви зрозуміли, додаткове освітлення, так як чергове освітлення, воно є як чергове. А додаткове, щоб було світліше, є окремі вимикачі. Оглянувши, я вмикнув оце додаткове освітлення і відбувся вибух. Версія, в принципі, має право на існування. І ось чому. Вже півроку тому
Там було заключення цієї експертизи, яке вказувало, що на абсолютну неможливість причетності до цього вибуху і підпалу таких обставин, як там порушення в електротехнічному обладнанні. Це абсолютно точно виключено. І якщо вірити цій же експертизі, в зброярну кімнату спецпідрозділу була занесена вибухівка. А потрапити туди могло лише керівництво «Беркута». Потрапити в чергову частину безпосередньо в кімнату збереження зброї неможливо було, бо там йшла закрита стіна і металеві двері, і плюс решітка, які закривалися на пуля на замок. Крім того, були в нас 14 камер відеоспостереження, на вікнах решотки, решотки були цілі, двері закривали, двері були металеві. Розшифровки цих відео могли би відтворити картину того дня. Дня, коли гинув мирний Майдан. Але прокуратура, яка керує цим розслідуванням, про результати своєї роботи гордо заявляє. Досудове розслідування на даний час триває. Ми продовжуємо показувати ексклюзивні одкровення від начальника львівського «Беркута». Ваша дружина каже, що коли ви лежали в лікарні, вам дзвонили і казали, що зброю вивозять. Ну, це дзвонив мені куратор Служби безпеки, який курує нашу службу, так. Хто саме? Знаю, я на пам'ять не пам'ятаю. Мене... Да. І він вам дзвонив і казав, що вивозять зброю. Хто вивозив цю зброю? Він не казав, хто. Я трохи нагадаю Сергію Голубу і вам. За годину після вибуху бази громадські активісти спіймали беркутівця Валерія Кулинича, який вивозив зброю у напрямку Києва, де розстрілювали мирний Майдан. У вас була граната. Кулинич Валерій Любомирович. Мені відомо про факт затримання працівників спецпідрозділу «Беркут» з транспортним засобом, у якому було вилучено низку бойових припасів. Угу. Чому ця людина до сих пір при посаді і вільно гуляє по свободі? З тих же причин, що я вам повідомляв раніше. На даний час достатніх доказів для оголошення будь-кому за даним фактом немає. Наш експерт іншої думки. Пан з прокуратури теж гарнісь, тому що доказів з'їзд достатньо. Затримали в нетрезвому стані, перевозив зброю. Що ще треба? Якщо по дисциплінарному статуту, то чоловік вже підпадає під статті дисциплінарної, підлягає звільненню. Задача така стояла тоді нашим керівництвом Майдану, нашими лідерами Майдану про те, що знайти людей, які би перейшли на сторону народу. Василь Пісний – колишній заступник голови Львівської ради. Саме Василя Пісного двоє різних людей звинувачують у причетності до злочинів Беркута. В період Майдану він керував штабом революції у Львові. Зокрема, із Степаном Кубівом, зокрема, із Юрою Луценком, іншими, де якраз стояло питання про те, що знайти людей, які би один із підрозділів «Беркута», щоб перейшов на сторону людей, щоб ми показали, що дійсно от ми з народом. Василь Пісний, схоже, добре виконував завдання, адже після революції йому дали досить рибне місце – цілого начальника комітету по боротьбі з економічною злочинністю. Щоправда, ненадовго. Аваков звільнив свого заступника у січні цього року. Пан Пісний так само озвучував такі речі, що якщо ж ми не зробимо те, що от, я про що говорилося, то з нами буде те саме, що було з райвідділами, прокуратури. Екс-керівник львівського «Беркута» має на увазі так звану «Ніч гніву» з 18 на 19 лютого 2014-го. Ми вас закликаємо брати ініціативу в свої руки, заблокувати міліцію. Тоді, за декілька годин, у місті було розтрощено декілька райвідділів міліції, обласну прокуратуру та СБУ. Така ж доля, за словами Голуба, могла спіткати і його підрозділ в разі непокори керівництву області. І про це йому, викликавши на килим, натякнув Пісний. Версія чиновника інша. Звідки не візьмись,
до нас підійшов цей заступник командира Беркута, який хотів дуже зустрічі з нами. Один день, одна подія, двоє людей, два протилежні свідчення. Даємо вам змогу самостійно послухати історію. Слухайте уважно. З цього все починалось. Пан Кисний завів нас в кабінет у Колоді, і я там зустрічалися. Я зустрівся дійсно з ним біля Ради. Що хотів від вас Кисний? Я вам скажу, про що йшла мова. Мова йшла, тобто від нас конкретно вимагалося брати все, що ми маємо, і їхати до Києва. Все, що ви маєте, це що мається на увазі? Ну, екіпіровку, озброєння, зброю. Вимагали від мене ПТР, щоб їхати на ПТР. Запитався його мета, бачення, що він хотів. Він тоді на той час сказав, що в нього є контакт із працівниками, які знаходяться тут, що вони готові поїхати звідси. Отже, за версією посадовця з облради, Беркут хотів тікати з Києва і шукав безпечні шляхи для відступу. Начальник спецпідрозділу ж запевняє, навпаки, в столицю вимагали направити силовиків додатково, з повним боєкомплектом. Чому покази настільки відрізняються? Наш експерт говорить, це може свідчити. От вам робітник міліції, який називає тих людей, які його якоби заставляли зробити ті дії, і він їх зробив. Тобто організовано злочинне угрупування. Якщо вина цих людей буде доказана, то вони йдуть всі в зв'язки. І поки прокуратура проводить слідчі дії, Василь Пісний продовжує гнути свою лінію. Я переконаний в тому, що цей підрив відбувався із благословіння чогось зверху, хтось давав вказівку. Так, сам по собі воно не могло бути. Зверху над Сергієм Голубом, тобто вище по рангу, був, нагадаю, Ростислав Пацеляк. І Василь Пісний робить ще одну заяву. Виявляється, він також від самого початку знав, що базу підірвав екс-керівник львівського «Беркута». Коли вам стало відомо, що базу підірвали свої? Буквально ні. То, що базу підірвали свої, це стало нам відомо пізніше, коли ми вже коли опитували, але оружейну кімнату, якщо ви розумієте, я як працівник міліції, крім своїх працівників ніхто не міг проникнути. Василь Пісний, як і всі інші, з ким я записувала інтерв'ю протягом цілого року, вкотре підтверджує, що імена причетних до справи Беркута відомі всім. Але прокуратура чомусь вирішила взяти під варту лише Сергія Голуба і лише, коли його в країні вже не було. Про інших силовиків-співучасників і зовсім забула. Те, що Голуб причетний до цього, це однозначно. Те, що він вчинював цей злочин не один, це однозначно. Він йому були потрібні особи, які б йому принаймні допомагали. І доволі дивно, що начальник штабу би тягав каністри, наприклад, з бензином, а його підлеглі стояли дивилися. Очевидно, вони приймали в чому участь. І ви виїхали шукати роботу у Росії, правильно? Точно так. Сергій Голуб продовжує давати люстратору ексклюзивне інтерв'ю. Беркутівець, якого звинувачують у зникненні зброї в період розстрілу Майдану, почувається настільки вільно, що не боїться точно вказувати на місце свого перебування. Ще й заявляє. Ви зараз перебуваєте в розшуку. З вами взагалі намагалися зв'язатися представники правоохоронних органів, прокуратури? Вам щось пояснювали? Яка у вас є інформація? Всю інформацію мені через дружину передавали. Тобто приїхали додому, вручили дружині підозру, ну, документ, що мене підозрюють скоєння злочину. От. Ну і все. І все, панове прокурори, і все. До речі, дружина Сергія Голуба, вочевидь, всі документи поїхала вручати чоловіку особисто в Російську Федерацію. Бо, за словами наших джерел, Марина Голуб додому у Львові вже рік не з'являється. З моменту запису останнього інтерв'ю зі львівським беркутівцем-втікачем минув рік. Рівно рік минув із моменту передачі зібраних мною матеріалів про вину усіх, ймовірно, причетних до справи львівського «Беркуту» і країну перебування головного підозрюваного в Генпрокуратуру. І знаєте результат? Обвинувачений Голуб, оголошений міжнародний розшук. На даний час жодної інформації, яка б
вказу на встановлення місцезнаходження нашого виновачу до нас не надходило. Це феноменальна робота, панове слідчі. Адже ще рік тому я вам особисто передавала інформацію про країну перебування Сергія Голуба. Адже на відміну від вас, я за декілька днів зв'язалася з беркутівцем, який може дати цінні свідчення про масове вбивство людей на Майдані. Ви виїхали шукати роботу у Росії, правильно? Точно так. І тепер іще раз. На даний час жодної інформації, яка б вказувала на встановлення місцезнаходження нашого обвинувачу, до нас не надходило. Я задала контрольне запитання в Генеральну прокуратуру. Цитую, слідству невідоме місцезнаходження Сергія Голуба. Та особа, на яку зробили ставки ті, хто планував цей злочин, і ті, хто зараз організовує і планує захист. Вони, очевидно, так само, як з Амброськіним, Зінченко, з Садовніком, досягнуті домовленості щодо їх мовчання і в обмін на певні преференції. Тобто система просто відпускає своїх. Вона не хоче з ними, так би мовити, діяти по закону. Вона своїх покриває, а коли вже нема можливості покривати, вона їх просто відпускає. А не своїх намагається знищити. Адже єдиний свідок у справі львівського Беркута перебуває в небезпеці. Тиск посилюється, ми непокоїмось за долю цього свідка. Якщо, не дай Бог, що станеться з цим свідком, ну... Це буде вже не службова недбалість, це буде щось інше. Роман Дракус – беркутівець, який свідчить про перечетність колишніх шефів до подій Кривавого Майдану 2014. Також боїться за своє життя. Я звертався в прокуратуру, щоб дати слідчому судді свої свідчення, щоб на випадок там якоїсь, ну, будемо говорити, біди чи нещастя, щоб мої свідчення вже були в суті. На сьогоднішній день мені відмовили. Така поведінка нових постреволюційних правоохоронців говорить лише про одне, наголошує наш експерт. Справи фактично не розслідують відповідно до правил, які встановлені. На цьому епізоді глобальних справ на перший ряд виходить очевидна протидія правоохоронних органів, які насправді не змінилися. Тому методи роботи правоохоронних органів залишилися незмінними. Своїх покривають, докази знищують та створюють видимість роботи. Прокуратура міста Києва, ви знаєте, завалила всі розслідування, які були впроваджені. І в момент, коли на вимогу Генеральної прокуратури мали передавати, вони ще здійснювали дії щодо там знищення документів, розвалювання фізичне цих справ. Адвокат у справі Небесної Сотні заявляє, Генеральна прокуратура та Міністерство внутрішніх справ зробили абсолютно все для того, щоб винні у розстрілі Небесної Сотні не були покарані. По факту... Дмитро Садовник, звинувачений в розстрілі 39 майданівців, до сих пір на волі. Сергій Голуб, звинувачений у зникненні 600 одиниць зброї у період розстрілу Майдану, до сих пір не покараний. Ростислав Пацеляк, командувач львівського «Беркута» на Кривавому Майдані, до сих пір не поніс жодної відповідальності. Чому? Вони прийшли до влади, переступивши кров патріотів Майдану. Зайняли ключові пости в державі і мали працювати по-новому. Обіцяли покарання винним і справедливість в Україні. Ви брешете нам! Ви нам брешете!
Але нові люди приходять і йдуть, а система працює, як при сім'ї. Ті, хто з країни тягнули добро вантажівками і вагонами, комфортно живуть за межами України. А ті, хто мали покарати попередників, не те, що палець об палець не вдарили. Я чітко можу сказати, що діла саботувалися. Це було видно. Хто і як зливав розслідування злочинів Майдану? І як спускали на гальма санкції проти оточення Януковича? Як і де живуть головні борці з корупцією в країні? Як ви бачите, досить елітний район. Повернення людей так званої сім'ї. Ексклюзивні інтерв'ю з першими обличчями країни часів режиму. Поки правоохоронці лише оголошують в розшук, люстратор віднайшов Олександра Клименка та Андрія Портнова. В Україну повертатись збираєтесь чи ні найближчим часом? Абсолютний ексклюзив і без жодної цензури. Люстратор. Спецпроект. Я без боли этого смотреть не могу. Я не могу смотреть это часто. Я очень редко смотрю, и у меня всегда болит сердце. Легітимний заговорив минулого місяця. І серце болить його за Донбас. З просторої і неосяжної Російської Федерації. Він з посмішкою на обличчі і з іронією говорить про підтримку страусів в Межигір'ї. Вони просто жили там. А мені закрити очі і ходити. І поки патріотів і мирних жителів розстрілюють прихильники руського міру, Віктор Федорович не так вже і погано себе почуває. Хоч і не у власних київських хоромах, але і не в будиночку під зруйнованим донецьким аеропортом. Він зібрав свої пожитки серед ночі і за підтримки спецслужб РФ покинув бандерівську Україну 1.5 роки тому. І поки нам здавалось, що повертатись той не збирається, через 1.5 року з'явились сумніви. Общество не знає, що розслідування фактично ніякого не ведеться. Пройшло 1.5 роки. Наоборот, уничтожаються всі сліди тих преступлень, які були совершені на Майдані. І повірте, ми далеко не прихильники екс-гаранта, але говоритимемо фактами, покажемо картину в цілому. Ці кадри ви точно пам'ятаєте. Після них змінилось все. Євромайдан став революцією гідності. Студентський протест – повстанням нації. Україна – єдиною країною. Ще не вмерла України. Спочатку Беркут побив студентів на Майдані. Потім країна і світ почули про Грушевського. Інститутську – про Небесну Сотню. Цими вчинками тодішня влада продемонструвала своє реальне обличчя. Люди для них були сміттям. А залитий кров'ю центр столиці запустив незворотній процес в державі. Історія України поділилась на до і після Майдану. Парень прятався. Не спрятався. Україну предали, а людей столкнули лбами. Вся відповідальність за це лежить на Януковичі і його ближайшому окруженні. Така активна патріотична позиція Єфремова після втечі баті позитивно вплинула на його постреволюційне життя. Щодо нього трохи позаявляли, трохи посудили. А як ви думаєте, яке рішення суду винесе сьогодні? Знаєте, я не можу гадати. Такое решение вынесет судья, потому что если решение политическое, то это будет одно, если юридическое, то там нет оснований никаких. Но на вашу думку, я так разумею, это все-таки политическая справа. Безусловно, если тебе через день
Вернее, в тот же день, когда освобождают по одному делу, предъявляют второе дело, на котором тоже ничего нет, то, безусловно, только политическое. Політична чи ні, не нам робити висновки. Але факт – голову фракції партії регіонів Єфремова відпустили. Або, як у нас прийнято це називати, під заставу. Ще раз – відпустили людину, яку реально звинувачували ледь не у всіх можливих злочинах проти державності. Посмотри на руки, я в крові! А ось із нещодавніх інцидентів. Дали втекти Сергію Клюєву просто із сесійної зали Верховної Ради після того, як заявили про намір затримати. Його підозрювали у зловживанні владою і так далі. Але реально складається враження, що правоохоронці не дуже й старались ловити. Взагалі, після Майдану в країні кояться дивні речі. Принаймні там, де мова йде про відповідальність перед законом представників режиму Януковича. Всіх, прямо чи опосередковано, причетних до сім'ї. Умовно можна поділити на декілька груп. Перші – так звані втікачі. Ті, хто були найближче до президента Януковича і протягом декількох тижнів по Майдані покинули межі країни. Більшість із них потрапили під санкції Ради ЄС на вимогу української влади і втратили доступ до своїх активів за кордоном. Друге – люди, які зазнали метаморфози десятиліття. Колишні регіонали стали опозиційним блоком. Туди стеклись усі залишки колишньої величі. Але цікавість українських правоохоронців до цих персонажів практично нульова. Там спокійно собі з недоторканністю сидить колишній керівник цілої адміністрації Віктора Федоровича – Сергій Льовочкін. А ще король бурових вишок – Юрій Бойко, міністр інфраструктури України при Януковичу Борис Колесніков. Видний регіонал Олександр Вілкул, представник президента-втікача у Верховній Раді Юрій Мірошниченко. Добки не різні. Більше того, вони організовують тіньовий уряд, засідають там, обговорюють стратегії розвитку. Безпечно і комфортно, незважаючи на те, що пліч-опліч з Януковичем встановлювали режим в країні. І до останньої, третьої когорти належать ті, хто беруть реванш у нинішніх владних мужів. Люди, які на юридичному полі успішно воюють з новою постмайданною владою. І в прямому сенсі класти хотіли і кладуть на столи української політичної еліти свою правову точку зору. А тепер про все по черзі. Отже, хто могли з країни – втекли. Хто прийшли, почали розслідування, схеми змальовували, збитки для країни від режиму рахували. Гроші вкрала колишня влада, як я вже сказав, що в Україні діяла мафіозна структура. Спричинено збитки державі в сумі 35 мільярдів гривень і 350 мільйонів доларів. Перед вами Олег Махніцький. Він умостився ще в тепле після пшонки крісло генпрокурора. Очолив структуру, в юрисдикції якої розслідування корупційних справ у вищих ешелонах влади. Тому саме в руки Махніцькому першому потрапили всі докази злодіянь режиму. Починаючи від гарячих слідів корупційних схем і закінчуючи ще гарячими гільцями на Майдані. Розслідування і того, і іншого – обов'язок ГПУ. Адже до цього причетні перші особи в країні. Затримано ряд працівників спецпідрозділу «Беркут», це спеціальна рота, які підозрюються, власне, у вбивстві і розстрілі людей безпосередньо. І не тільки хто стріляв, а й за чиєю вказівкою тодішній генпрокурор був дуже відвертим. Починаючи від президента, пізніше адміністрація президента, пізніше Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України, і так донизу вже до самих виконавців. Далі, по ідеї, ми мали б почути про судові вироки і строки на десятиліття. Йдеться ж про масові вбивства. Але ні, на гучних заявах і кількох цапах-відбувайлах всі заслуги Махніцького. Перший постмайданний генпрокурор пішов із посади, так нічого по суті і не зробивши. Вмостився в крісло радника президента і махнув свободівець Махніцький в Одесу гостювати у Ківалова. Проблема ответить.
Я не боюсь. А ви хто? Міжнародний депутат. Ви хто? Ми з вами журналісти. Віра Сидоруша. А, Віра. Я вам рекомендую пообщайтесь, поговорите з ним. І там же так, депутати в свободі, Це відео відзняли одеські журналісти в грудні минулого року. На ньому екс-генпрокурор, завзятий свободівець, радник президента Порошенка, прогулювався після обіду в ресторані з одіозним регіоналом Підрахуєм. Подейкували, зустріч не просто дружньою була. Які гості, здравствуйте. Проходіть, пожалуйста. Заходіть. Махніцький наче дисертацію захищати мав у Ківалівській юрокадемії. Розумієте, як розслідували справи Майдану і поплічників Януковича? Генпрокурору ж вчений ступінь здобувати треба було. Коли комісія з прав людини, ми запропонували генеральному прокурору Махніцькому свою допомогу, ми не отримали жодного дзвінка, жодного повідомлення про те, що така наша допомога взагалі потрібна. Ну і так, важлива деталь. За Махніцького відбулась ще одна знакова подія. З'явився так званий санкційний список Ради ЄС. Наріжний камінь, на якому мала б зрости справедливість. Застосували його щодо колишніх управлінців країни. Все, що ті потягнули із собою з держави, заблокували за кордоном на прохання постреволюційної України. Обмежувальні санкції є політичним засобом, а не юридичним. Тобто вони спрямовані на виявлення і блокування в адміністративному порядку в іноземних країнах відповідних коштів і майна, які належать колишнім екс-високопосадовцям. Практика Європейського Союзу запровадження санкцій відносно тих чи інших осіб, вона трошки відрізняється від нашої української практики. Це дійсно припущення, це дійсно кредит довіри, який надає Європа до тих чи інших країн, де є ознаки певного диктаторського режиму. У списку 22 прізвища. Політичний бомонд режиму Віктора Януковича. Міністри, депутати, очільники силових відомств в період управління екс-президента і просто друзі, так званої сім'ї. Ближче до суті. Перший сам пан Янукович Віктор. Його ми всі добре знаємо. Представляти не потрібно. Наступний – Захарченко Віталій, міністр внутрішніх справ України на момент розстрілу силовиками людей з Майдану. Прошіть, Віктор Федорович, пожалуйста. Пшонка Віктор – генеральний прокурор Януковича, третій у списку Ради ЄС і останній з компанії легітимних втікачів у Ростов. Я хотів би прокоментувати наступне. У списку також колишній прем'єр-міністр Азаров, міністри освіти Табачник, охорони здоров'я Богатирьова, енергетики Ставицький. І ще ряд відомих прізвищ, пов'язаних з Януковичем. Про них ми обов'язково розповімо трохи згодом. В чому мета санкцій оцих, які накладаються в адміністративному порядку? Надати можливість правоохоронним органам відповідної держави провести розслідування, зібрати докази, накласти арешти на ці активи у кримінальних провадженнях і шляхом постановлення вироків в національному судочинстві довести злочинність походження таких активів. Звинувачуються дані особи в тому, що вони незаконним чином, перебуваючи при владі, вчинили саме злочини економічного характеру, тобто вивезли активи з України або розмістили їх на своїх рахунках, вчиняли певну господарську діяльність, хоча вони перебували на службі в той час. Станіслав Батрин, заступник голови громадської комісії з розслідувань порушень прав людини в Україні. Вони займаються збором відомостей про протиправні вчинки колишньої влади. Зокрема, за період своєї роботи в групі направили до силових відомств тисячі даних про протиправні дії силовиків на Майдані. Результат? 4566 заяв про злочини, які подали люди, які були зібрані громадською спільнотою по подіях на Майдані. І головна річ в тому, що ці справи не розслідувалися організовано. Вони були спущені на місця, на регіони, і там вже це або хуліганство, або була якась непокора. Справи закриті, нема перспективи в цих справах. Ось це наш район, зараз нам праворуч. Золоче. Ми до Яреми Віталія Григоровича.
Але давайте швидше, ми дуже квапимось. Ви дзвоніть до нього, хай він набере. Почніть з того, що посадить трьох своїх друзів. Ви точно знаєте, за що? Вони знають, за що. І народ вам повірить. Такі настанови Віталію Яремі давав президент Порошенко, представляючи його парламенту. Це червень 2014-го. Тоді ГПУ очолив другий післяреволюційний прокурор. І поки Віталій Григорович втягувався в роботу і з подивом оглядав колишній кабінет Пшонки. Це не робочий кабінет, це кабінет якогось мільярдера. Потрохи готувався і до того, що у прокурорів виходить найкраще – робити гучні заяви. В країнах Євросоюзу, Сполучених Штатах та Швейцарської конфедерації заблоковано понад 104 мільйони доларів США, 122 мільйони швейцарських франків та 22 мільйони євро. А ще Ярема, заступивши на посаду, призначав собі заступників. І на них зупинитись треба окремо. Повірте, варто. І зараз ви зрозумієте, чому. Так от, був собі Олег Бачун. В минулому дуже впливовий слуга Феміди і раб розкоші. Його ще називали королем чартерів, бо дуже той полюбляв літати на відпочинок приватними рейсами. Кажуть, поки Бачун був головою окружного адміністративного суду Києва, піднявся в повітря на мільйон доларів. І це без перебільшення. Не варто забувати і про Анатолія Даниленка, ще одного яремівського зама. Та, на відміну від свого колеги, Даниленко був більш приземленим. Землю у 140 гектарів у Київській області порівнюють з Межигір'ям. Компанія реформаторів, прокурорів, постмайданної справедливості прям. Прокурори, генпрокурор, вообще представители прокурорской семьи, я называю это все-таки семья такая, знаете, как это мафия, прокурорская мафия. Вот они зачастую мотивированы не кем-то свыше, а какими-то материальными вопросами или благами. Знайомтесь, Борислав Береза, заступник голови парламентського комітету з питань запобігання і протидії корупції. Один з тих політиків, до речі, які прийшли до влади через Майдан. Був уверен, що коли вас поміняється, следователи, которые будут расследовать эти дела, назовут имена заказчиков, имена преступников. Дальше будет возмездие. Потом были прокуроры, назначенные на Майдане фактически. А потом были прокуроры, назначенные в Верховной Раде. А потом был еще один прокурор. Прокуроры меняются, результата по-прежнему нет. Ведь Майдан – это не единственный вопрос, который стоит у нас. Сколько вывез Янукович и его подельники. Магнитский сказал 30 миллиардов. 30 миллиардов. Изначально говорили 170 миллиардов. А скажите, знаете ли вы, сколько возвращено государству? 5 тысяч гривен. 5 тысяч 34 гривны. Давай, 34 гривны это тоже денежки. Так вот, у меня вопрос. А может быть возвращено больше, но кэшем и некоторым персоналием, а не государству? У нас нет понимания с ними связи. Я спросил старшего поста, Что мы можем? У меня работник, не понимаете? Я тоді пройду. Нельзя, проходить уже. А чому ні? Потому що не предупреждали нас. Так, а зараз повернусь, я, ну, чесно. Так, зачек, та все нормально, чого ви це? Подожди, стой. Та поки далі про те, як генпрокурор Ярема правду встановлював. Пам'ятаєте Сергія Арбузова? Він займав пост першого віце-прем'єр-міністра України. Його називали особистим банкіром сім'ї Януковича. І він також був у списку обмежень Ради ЄС. За даними Генпрокуратури, на рахунках цього екс-чиновника у Латвії було заморожено майже 50 мільйонів доларів. Були кошти і в українських фінустановах. Їх також блокували. Печерський районний суд Києва. Взимку 14-го, добираючись сюди на роботу, слуги Феміди напевно бачили кров Небесної Сотні на бруківці центру столиці. Але всього через рік ці судді приймали рішення, якими розв'язали руки тим, хто були ледь не головними спонсорами таких злочинів. Так ось, у цих стінах зняли арешт з українських рахунків Сергія Арбузова. Мені потрібен суддя Підпалий. А він працює сьогодні, не знаєте? Так.
Пане В'ячеславе, можна вас на такий розсіб? Я зараз записую шкаф. Просто хочу дізнатися по справі щодо зняття арешту з рахунків Арбузова. Я побуду. Всі рішення сьогодні зложено в суді рішення. Тобто взагалі без шансів, да, з вами домовлятися по щось? Со мною взагалі не треба нічого ні з ким договорюватися. З вами про це вже домовили, чи є? Ви зараз кидатись приходіть, будь ласка, мої слова. Власне, про вирок. Ось як аргументував своє рішення печерський суддя Підпалий. Арбузов СГ не був повідомлений про підозру. А згідно до Кримінально-процесуального кодексу України, не має статусу повідомленого про підозру. І за даними, наданими суду, не відноситься ні до сторін, ні до учасників кримінального провадження. Простіше кажучи, на той час закон дозволяв арештовувати рахунки та гроші на рахунках лише щодо осіб, які мають статус підозрюваного або обвинуваченої особи. Арбузов не був ані у серпні, ані у травні 2014 року особою, яка має статус підозрюваної або обвинуваченої. І суд не мав правових підстав арештовувати будь-яке його майно, в тому числі гроші на рахунках. Та вже в жовтні 2014-го оголосити Арбузова підозрюваним можливість з'явилась. Адже набув чинності закон, який писали фактично під чиновників-утікачів. Все, аби розслідування їхніх злочинів мало право на існування. Створили навіть інститут заочного кримінального провадження. Повинні були повторно звернутися до суду і вже формально, законно накласти арешт. Однак не зробили й цього, очевидно. А згодом переконували громадськість. Цей факт не залишився поза увагою Генеральної прокуратури України, яка в силу своєї компетенції прямо 21 листопада зазначила, що це за дивним збігом обставин була п'ятниця, як завжди. Вжила заходів для того, щоб гроші, хоч і з розблокованих рахунків, все-таки нікуди не пішли. Та ось у чому суть. Це навіть смішно, як все відбулося. Рішення суду було винесене 21 листопада, у п'ятницю. Все для того, аби прокурори, відпочиваючи від важких робочих буднів, не встигли зарадити цьому. Тобто Арбузову фактично дали 2 дні, щоб вивести свої 200 мільйонів. 21 до 24 листопада. Жодна копійка з арештованих раніше рахунків знята не була. На практиці ж дізнатись, чи скористався часом, чи провів пан Арбузов якісь операції зі своїми рахунками, неможливо. Банківська таємниця. Єдине, що можемо – повірити на слово Генпрокуратурі та Яремі. Але їхня репутація, м'яко кажучи, підмочена. І ще сюди ж. Пізніше в інтернеті поширювалась інформація, що начебто Ярема, начебто літав у Дубаї і начебто проводив зустріч з Сергієм Арбузовим. Якщо і так, то можемо лише здогадуватись, які в них могли бути справи. Адже при Яремі, кажуть, в Генпрокуратурі всі справи мали свою ціну. І ось вам ще один доказ. Мова йде про міністра екології часів Януковича, такого собі Миколу Злочевського. Щодо нього Рада ЄС санкцій не впроваджувала, але наступний факт – яскравий приклад того, як працювала ГПУ за Яреми. На політичній арені Злочевський з'явився у 2002-му як депутат від об'єднаної соціал-демократичної партії. Через декілька років приєднався до регіоналів і кар'єра пішла вгору. Спочатку попрацював головою комітету природних ресурсів, а в 2010 році очолив ціле Міністерство екології. Тоді держслужбовець і взявся до природних ресурсів. Спеціальні дозволи на видобування розробку НАДА на 20 років. Пегідівської площі 2012 року. Деркачівсько-Войтенківської площі 2012 року, Кубачівської площі 2012 року, Кубанівсько-Зубренківської площі. Спеціальні дозволи були надані в період, коли пан Злочевський очолював міністерство. В Центрі протидії корупції впевнені. Компанії «Парі» та «Еско Північ» з 2010 по 2011 роки отримали чи не найбільше дозволів на промислове видобування нафти та газу в Україні.
А їх напряму або ж опосередковано пов'язують з паном Злочевським та його дітищами, гігантами Burisma Holdings та Brocity Investments. Останньою навесні минулого року зацікавились у Лондоні. Розкривши структуру власності Brocity і Burisma, це кіпрські компанії, побачила там кінцевого власника Миколу Злочевського. Британською організацією, яка має назву Serious Fraud Office, тобто це організація, яка займається суттєвими шахрайськими порушеннями, відмиванням коштів тощо, було порушено кримінальну справу. В порядку забезпечення провадження цієї кримінальної справи було накладено арешт на грошові кошти компанії Burisma. Далі слідчі з управління по боротьбі з економічними злочинами Великої Британії звернулись у нашу рідну Генеральну прокуратуру. Мовляв, заморожені кошти можуть відмиватись в Британії, але забруднені то в Україні. І проти Злочевського порушили справу за частиною 3 статті 368 «Незаконне збагачення». Ми останніми оголосили в розшук це Миколу Злочевського, на рахунках якого в Великій Британії заарештовано 23 мільйони доларів. І все було б добре, якби не одне але. Коли на початку грудня юристи цього екс-міністра спитали в ГПУ, що зі справою, отримали відповідь. Щодо невизначеного статусу і відсутності повідомлення про підозру Злочевському МВ. Запит у Генеральну прокуратуру направляли перед судовим засіданням. І коли відбулось слухання у Лондоні? Позиція суду, як я розумію, була наступна. Хлопці, ви кажете, що відмиваються в Британії брудні гроші. При цьому в Україні з цього приводу взагалі нічого не робиться. Тому якщо ми говоримо про формальні документи, потрібно було принаймні повідомлення про підозру пану Злочевському. І цинізм ситуації ось у чому. Підозру Злочевському таки оголосили, але через декілька тижнів, коли це нічого по суті не вирішувало, бо в Британії 23 мільйони фунтів вже розблокували. Ось рішення суду. Тоді ж я особисто звернувся до слідчих із Serious Fraud Office і отримав відповідь. Ми розчаровані тим, що українська влада не надала доказів, аби втримати обмеження в дії. Наше кримінальне провадження триває. А далі ще цікавіша історія. Пізніше виявилось, підозру Генеральна прокуратура не оголошувала спеціально. Коли інтересувалися причиною, чому відсюди не були, значить, не відправлені качественні матеріали по цьому ділу і зняли санкції. В Британії конкретно один із руководящих должностей лиц прокуратури ему об'явив, що у них подозрення, що якоби один із слідчих взяв взятку там, в сумі 7 мільйонів доларів. Прокурор, йдя на роботу і получая 2, 4, 5, 6, 8, 10 тисяч гривень, уже через год покупає престижну іномарку. Через два начинает строить неплохой маеток на берегу Днепра. И никого не интересует в этой стране, откуда у него появляются эти деньги. А давайте посмотрим, какие дела не раскрываются. И мы возвращаемся. Террор на Майдане, преступления Януковича и его соратников. Мы видим, что преступления на высших эшелонах власти не расследуются. А прокуроры по-прежнему покупают престижные иномарки, строят дорогие дома и путешествуют по всему миру на 2, 4 или 8 тысяч гривен в месяц. Так, пішли зі мною. Зараз приїду, зі мною. Приїду зараз на чекот. Так, зі мною. Не буду. Так, йдемо зі мною. Записуйте, давайте успіху. Оскільки мій автомобіль не пропустили, я йду пішки до Віталія Григоровича, мені наче пояснили, де саме він живе. Тут кілометра півтори і, як ви бачите, досить елітний район. Як ви вже зрозуміли, йдемо в гості до Яреми. Та поки мушу зазначити, тут, серед колись незайманої української природи, дуже мальовничо і органічно виглядають дорогезні іномарки та новомодні котеджі. Добрий. Да, я. А ви хто? Я охоронник, даю вивчу. А охоронці на велосипедах їздять? Так. Да. А чого? Ну так треба. Слухай, ти охоронці на велосипедах, це круто. Ну, ви то ще є. Як поліція Малібу. Цей хлопчина у формі державного охоронця зверху, в спортивних шортах знизу та з велосипедом поміж ніг. Володя, начебто охоронець Яреми. А хто зараз у тому є?
Я є. Зараз за границю. Так він, значить, недавно поїхав, правда? Ну, в суботу. Так може ви підкинете все-таки, ні? Да як я тобі дам собі? Ну все, давайте. Щасливо. Але поки Ярема чи то відпочиває, чи то знову робочі питання вирішувати поїхав, ми вам таки покажемо, що так пильнують від камер охоронці. І притримайте щелепи. Ось як живе все життя міліціонер-прокурор. Майже гектар землі, прямий вихід до водойми. І все це у елітному районі під Києвом. Вартість такого обійстя складно й уявити, адже сама ділянка обійдеться у мільйон і не гривень. Нормально, як для людини, яка, наголошуємо, завжди служила у органах і не займалась підприємництвом. Напевно, хтось із рідних вкрай успішний. Ну ми з вами знаємо, як все це буває. Так це всі. Тобто це його будинки. Один, два, третій. Він там пише, в нього спортзал, сауна, альтанку він вказав. Вон, ось вона стоїть. Автомайданівець Віталій. Разом з активістами своєї організації їздили до Яреми взимку. Якраз коли той досиджував свій термін. Набивались в гості, аби особисто поспілкуватись з людиною, яка, на думку багатьох, не зовсім відповідала займаній посаді. Ми спілкуємося з різними організаціями, людьми, які займаються там справами Небесної Сотні, і хто поранений на Майдані, не лише автомайданців. Скрізь подібна ситуація. І багато таких моментів, що прокуратура неякісно розслідує. І коли вони, наприклад, передають вже суд справи і документи, то суд відхиляє. Взимку було засідання вашого комітету, на якому був присутній Ярема. Ви після цього засідання сказали про те, що у вас склалось враження, що справи Майдану не будуть розслідувані. Я чітко пам'ятаю, як на всі відповіді нам відповідали: не знаємо, ні, ще не розслідувано, немає підстав. Арбузов – немає підстав. Захарченка – невідомо. Азаров – ми не маємо підстав. Каждый раз какие-то причины. В итоге все закончилось чем? Что практически со всех с этих персоналей сняты санкции в Европе. Вы помните ложь, которую нас кормили о том, что Портнов подан в Интерпол? И потом, как Портнов на это ответил всему украинскому обществу? Жартовичу. Он сфотографировался на фоне Интерпола в Европе. Сфотографировался и выложил это в Facebook. Но это не плевок, это даже не пощечина. Это ведро помоев на голову нашего руководства силовых структур и правоохранительных, которые это объявляли. В царской армии после такого стрелялись. Увы, времена другие. Таки в отставку ж ніхто не ушов. Випихали, витолкали, з трудом. Виштовхували генпрокурора згідно з Конституцією. Хоч і не з першої спроби, та все ж за згодою більшості в парламенті. І за правилами, з подання президента Верховна Рада проголосувала за наступника. Безумовно, покарання винних за вбивство на Майдані залишається, Віктор Миколаївич, головним завданням Генеральної прокуратури України. Віктор Миколаєвич Шокін. Прийшов до керма в ГПУ у край несприятливий період. Через декілька тижнів по його призначенні Рада ЄС мала почистити санкційні ряди. Такі плани маються. Якоби, що в марті місяця текущого року є така позиція. Ну, я думаю, що ми зробимо все можливе. І ми попитаємося, що зробити, щоб такого не було. А ця прес-конференція вже від 6 березня. Сьогодні побачите, на сайті Генпрокуратури буде повна відповідь по санкціям. Повна. Ви почитаєте, вона вже, мабуть, вже є. Там все буде написано повністю. Санкції не зняті. Не зняті санкції. На сайті Генпрокуратури ми не дивились. Та чи варто було взагалі? Адже заява Шокіна, м'яко кажучи, була відірвана від реальності. Адже ще перед прес-конференцією в офіційному журналі Європейського Союзу опублікували санкційний список вже зі змінами. Пам'ятаєте? Було 22 прізвища, залишилось 18. Не стало Ігоря Калініна, керівника СБУ 2012-2013 роках. В період протистояння на Майдані генерал-полковник віддавав команди тітушкам. Більше того, цього чоловіка називали агентом Кремля, як і його наступника на посаді і наступного у списку
Олександра Якименка, який очолював Службу безпеки в 13-14 роках. Його підозрювали у злочинах проти людяності та державній зраді. Позбувся санкцій в березні і нащадок екс-прем'єра Олексій Азаров. І заступник голови адміністрації Януковича Андрій Портнов. Про нього трохи більше згодом. Як цинічно це не звучало б, та результат був прогнозованим. Бо плідну працю Генпрокуратури ми бачили протягом всього останнього року. Але лише усвідомте комічність ситуації. Люди, з яких зняли санкції, готують реванш. Проти Ради ЄС позови подали практично всі фігуранти санкційного списку. Одні вимагають зняти обмеження, інші – очищення своїх чесних імен. Там і Віктор Янукович з сином Олександром. Молодшого нащадка сім'ї зі списку викреслили після смерті. І колишній віце-прем'єр Сергій Арбузов та екс-голова адміністрації президента Андрій Клюєв. І Азаров, до речі, також. Цей взагалі у позові заявив, що санкції порушують його засадничі права. Право власності і право на підприємницьку діяльність. Для тих, хто не знає, рідні екс-прем'єра ведуть успішний бізнес в Австрії. Тож блокування рахунків, напевно, створює дискомфорт мовознавцю. Сформувався цілий прошарок кровосісів. Проти санкцій виступив і Олександр Клименко, колишній міністр доходів і зборів. Зараз опальний посадовець в Росії і погодився дати нам ексклюзивне інтерв'ю. Я в своєму лице заставляю їх відповідати за свої слова і, проігрывая суди, показую їх незмінне місце. Так буде далі. Кожен, хто буде порочити моє ім'я, буде мати відповідь. Я буду заставляти непосредственно відповідати переді мною. Глаза в глаза для того, щоб правда завжди була. Щоб розуміти всю глибину цих слів, ви мусите пам'ятати. Клименко – це, до речі, той, у якого після втечі з країни в робочому кабінеті виявили крісло за 70 тисяч євро і металеву кімнату для конфіденційних переговорів. Так от, після втечі з країни його звинувачували у причетності до корупційних схем і створенні конвертаційних центрів. Заявляв про це тодішній голова фіскальної служби Ігор Білоус. Проте Клименко подав до суду в Україні. Мовляв, наклеп звели і виграв. Не просто якийсь там суд, а вищий, спеціалізований, рішення якого не підлягає оскарженню. На своєму примірі докажу, що з репресивною машиною государства боротися можна. На бік Клименка стала Феміда і в іншому процесі. Проти колишнього очільника СБУ Валентина Наливайченка. Той говорив, що наш міністр до подій та трагічних смертей в Одесі причетний. Вчора в Одесі припинена діяльність злочинного конвертаційного центру, який фінансував, за нашим чітким переконанням, ці масові безладдя 2 травня. І прізвище двоїх ми вже їх оприлюднили. Час їм нарешті з'явитись і зупинити і інші незаконні свої оборудки з фінансування сепаратизму. Але, як і в першому випадку, звинувачення не були підкріплені фактами. Тому їх розцінили в суді як наклеп. І Клименко в ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі охоче пояснює, що, на його думку, відбувається. Суд признав всі висказування в адрес мене лживими, не підтвердженими ніякими речами, ніякими фактами і не маючи під собою ніяких оснований. Причина – це політичне преслідування мене, як чоловіка, який був міністром доходів і зборів. Розводить, як котенят, нову українську еліту, сидячи за кордоном, і Андрій Портнов. Він був першим заступником глави адміністрації президента Януковича. І ще називали його автором скандальної конституційної реформи. Людиною, яка, неформально говорять, контролювала всі суди та суддів країни. Після Майдану Портнов покинув столицю хунти і потрапив під роздачу від Ради ЄС. Телефоную йому напряму. Як ваші справи? Все добре у вас? В межах спосіб передбачений Конституцією. Розкажіть, будь ласка, нам про цю справу з Генеральною прокуратурою. Значить, офіційне обвинувачення, за що я знаходжусь в розшуку. Що начебто, будучи завідувачем кафедри Національного університету Шевченка, начебто я прочитав лекції більше, ніж передбачена інструкцією. Значить, і сума, яка мені інкримінується за 4 роки, за версією прокуратури, десь понад 3 тисяч євро, але за версію, яку ми надали
з моєї університетської банківської карти, значить 800 гривень, це десь 30 євро. Єдине, яка мені інкримінується, пов'язана з усіма 800 гривень. Саме за це я наголошую, я знаходжусь у державному розшуку. Ви зрозуміли? Генеральні прокурори звинувачують Портнова у причетності до придушення Майдану. Він представляв президента Януковича на переговорах з опозицією під час революції. А все, що могла йому пред'явити наша правоохоронна система, сумнівно отримані 800 гривень. Результат, думаю, очевидний. Після того, як санкції були зняті, з мене Люксембурзький суд написав мені листа, чи не хочу я відізвати позов. Я відповів письмово високому суду Люксембурзу, що я не тільки не хочу відзивати позов проти ЄС, а я хочу довести до кінця і визнати дії Євросоюзу протиправними. Ви в Україну повертатись збираєтесь чи ні найближчим часом? Так обов'язково збираюсь повертатись. Я не буду тишуватися, але прочитаєте цей засоб масової інформації. Це що взагалі відбувається? Після цих слів хтось реагувати повинен? Чи є що пред'явити Портнову українським правоохоронцям? Адже буквально нещодавно Інтерпол припинив розшук його шефа. Виявилось, на думку адвокатів Януковича, легітимний став жертвою політичних переслідувань. І це не смішно, та Генпрокуратура донедавна не могла аргументувати, за що розшукують Федоровича. Тобто на посаді вже третій обранець президента, призначений з парламенту. Минуло півтора року, а режим, про який так багато говорили, не те, що не знищений, а навіть не осоромлений. І давайте говорити реально, яка відповідальність чекатиме на винних? В Україні наказанням являється відсторонення від займаної должності або зняття з такової. Но на самом деле, назовіть мені, хто із проштрафившихся чиновників за все останнє постмайданне время понес уголовну чи адміністративну відповідальність. Назовіть мені одного чоловіка, которого дійсно за корупційні зв'язки або за саботаж своєї діяльності посадили, наказали. Назовіть одного. Вы не можете никого назвать. Вы не можете, и я не могу. Таких нет. Их отстраняют, их отправляют в отставку, а они потом пересиживают эту отставку зачастую в Вене. Під Генеральною прокуратурою вкотре пікет громадськості. Все як завжди. Плакати, прапори, гасла, спровоковані конфлікти. Ви мене щойно вдарили, тут куряли, я чи ви? І до того ж пахне смаженим. Ти маєш в сейфі результат історії. Прокурорів, звичайно, гасять. Але слід від тліючих прокурорів вплинув не лише на асфальт під ГПУ, а й розтопив небажання правоохоронців звітувати про свою діяльність. Буквально за декілька днів нинішній очільник відомства робить сенсаційні заяви. На сьогодні розпочати процедуру заочного засудження у 5 кримінальних провадженнях колишнього президента України Януковича, колишнього голови Нацбанку Арбузова, колишнього міністра доходів і зборів Клименка, колишнього віце-прем'єр-міністра охорони здоров'я Багатирьової. В ході слідства встановлені особи з числа депутатів партії регіонів, бувших, зараз народних обранців і на сьогодні готуються подання до Верховної Ради України про позбавлення їх недоторканності та на арешт. Але от-от направимо до суду. Ми чуємо вже півтора року. Буквально днями оголосимо підозру, затримаємо, внесемо подання. Також стара пісня. Скільки часу ще потрібно для дій? Рік? Два? Невже хтось вважає, що так триватиме і надалі? Конечно, я это очень хочу. И любой нормальный человек хочет вернуться на родину. Я просто не понимаю, за что у меня родину забрали. За тот период, когда я нес ответственность за Украину, я могу отвечать за каждый свой шаг. И готов отвечать. Я обратился сейчас в Генеральную прокуратуру с просьбой, чтобы эти материалы расследования публично могли показывать
обществу. Потому что общество не знает, что расследование фактически никакое не ведется. То по факту, з такими успіхами наших правоохоронців повернутись у країну на білому коні може не лише екс-гарант, а й поплічники. Виграють декілька судів, відбілять свої імена. А ще, теоретично, скажімо, Янукович вимагатиме за завдані моральні збитки Межигір'я. Портнов – міністерство якесь. Захарченко попроситься назад у силовий блок. У генштабі засяде. І так далі. Тому насправді варіантів зовсім небагато. Якщо так звані люди режиму винні. А саме про це заявляли не один раз українська влада. Докази їхніх злодіянь повинні стати відомими загалу. А справи піти до суду. Якщо ж провину не доведуть, перед Фемідою мають постати ті, хто саботували розслідування злодіянь режиму. Бо фактично змарнували жертву Майдану. І цікаво просто, в яку країну в разі повернення втікачів тікатимуть представники постреволюційної влади?